А ви співали на весіллю, може, якихось коломийок? На весіллі не лише я співав, то всі співали. То тепер вже гості не співали ще на музиці. Ну, а вперше, то як весіллі були, то вже як вип'ють. Там по першому, по другому кілішку, то вже все заворушиться, заговорять, і співи до кінця, а потім буде і бійки були, і все. Ось. А ти старий, а хто буде молод? А хто буде заводити молодиці у холод? Молодечко, дай милечка, найти поцілую, та най тобі на леченьку ружу намалюю. Ти ще гая-я, а я вже ні, бо я не годна. Я пшениченьку саму кукілеву, поки буде, не забуду, любов оцелеву за чоловіка. Надо так співати. Світ, да я не знаю, ой, не дивися, але знаю, що нові будинки, ти ще буде втікати додому без деньки. Як сії давала мені так, якась вже молода, та вже на ресечку, це я вже співали, ти ще буде. Та й вся колонія, хоча їх співала, я така, що я любила ходити співати. Собі хотіло мене не живуть, а чуєте, ми ще Кололовському дуже були свої файні товаришки. Ви співайте галдинечко, бо то весілечко, аби ці веселилося все под вілечко. Весілів то огня. Ви співайте галдинечко, котре голос має, котра голос має, наші то та буковина вверху розбивання, так около м'як я співали, як уже молоду збираю. Співаю співаночку, гадаю гадочку, кому маю прихилити свою головочку. Ой, співаю, не гадаю, людям журу роблю. Ніхто мені хліба не дасть, доки не зароблю. То я того припадка знала такого, щоби і не списав її, а коли вже треба свого маленького, пізнаю дорогу, бо у нього черевички оба на одну ногу. Мала з корову, то так всі клуперегатали, що пукали. Убита дороженька. Убив козак до дівчини, як голуб до жита. То ви, шуколя, діді ждали, ми би свої біля вині заколядували. Коляда, товаришу, коляда, як не стане горівочки, підемо до жида. Я прийшов до дівчини заколядувати, та чи видиш, файна Любко, хоч подякувати. Ой, Любко солоденька, яка змимилає, як у літі приводиться вода студеная. А у літі при роботі вода студеная. Ой, Василю Василику, будуть сіяти, чи в родищі Василику коло моєї хати. Я Василя не сіяла, Василюк ще уродив, я Василя не любила, сам до мене ходив. Сусіди решита, сусіди міха, а в сусіди парубочок, а мені там укіха. Ви жениці товаришу, бери мою дівку, клади хату при дорозі, будемо мати спілку. То ми оба товаришу, то ми оба-оба, скажемося поховати до одного гроба. Коломиї не помиє, коломиї місто, у коломиї такі дівки, як кречене кісто. Та й коломиєчка, яка була шельма мати, така її донечка.
Любку мій солоденький, Любку мій Любку. Чому мене так не любиш, як голуб голубку? Де я завтра буду, ой, це в горі, це в долині, це на Буковині. Буду туди не ці, не били мені так за дівки, як за молодиці. Ой, туди я ще буду, мід горівку пити, ой, туди я ще буду, дівчину любити. Ой, я йшов в горі село, всюди всі світило, а де я мав повернути, там всі загасило. Що я ще не ходила по тій крутій ямі, то я встиду не завдала свою рідній мамі. Ой, що я ще не ходила по тім грубочкові, то я встиду не завдала своєму родочкові. І ще так співала. Була гнала молоденька, що під вікнами, тому була не садила розу під вікнами. А я розу посадила, роза і розсвіла. А я своїй мамунечці жаю не робила. То снідала моя мамка за ліщину, аби б тоді не ходила ніколи в гостину. А я лісок прорубаю, ліщину поверну, та й до твоєї мамунечки в гостину поверну. Файне таке. Не бий мене, чоловічку, за гарненьку річку. Я не спала з чужим мужем, лише одну нічку. Одну нічку не за пішку, а другу за дверми. Не бий мене, чоловіче, бо вже ці не верне. О, а видите. Не бий мене, чоловіче, не бий мене, муже. Не бий мене за чужого, чужий кортив дуже. Мізека піде на двір, провідлюється всі. Та як уже беруть інструмент грати, то й скрипку, то й цимбали, то й клярне, або... або гармошку, та, ну, там інструменту много, або є тут, ну, свирівка така, ой, як завершити, страшно. О, легко танцювати, що як, це. Ага. Казав мені Ханталавець, ходи, дівко, в танець, а я йому відповіла, що побила палець. Уже хтось її за руку. Чернецю крегочиться, то фіглі всякі. На вечерницю, не знаєте, хлопці як прийдуть, ой. Ти що? Єдна співала, я пам'ятаю, що маленька була. Ти гадаєш, мій миленький, що ти стою в ласку, а ти маєш сиві волі, я маю запаску. Сиві волі поздихають, а запаска буде, так і тобі, мій миленький, за мною жить буде. От так йому заспівав. Але я не знаю, нікотрий її жених, чи женився з нею, з якого ще не женився, але так хлопцеве заспівала, що так і тобі за мною жить буде. Файний, Любко, файний ще й кучерявенький. Це всім людям, це лише мені такий солоденький. Та я мені молода співала, знаєте. Так, ага. Та файний, Любко, файний ще й до того вбрався. Волосечко кучеряве, на бік зачесався. Отак, ой, таких. Ага. Мама каже, мамо, не буди мені рано, як буду газдувати, сам буду вставати. Отаких. Знаєте, що він вже на газі стоїть. А й у мене сорочина невишиваненька, дав ми Любку до ганочку, що мене румняненька. Купи Любку за полочі, я вишити вмію, а як мені добре буде, я порумнінію. З тобою добре буде, то порумнінію. А хто знає, як буде, це буде, це не буде. Ой, стріляли два шандери з ліворвера у мене. Я сі сховав за явора, за листя зелене. Ой, туду, каже, туду, де я завтра буду. Ой, чи в горі, чи в долині, чи на верховині. Як я була молоденька, любилині хлопці, тепер мені попід димку шуркають горобці. Ой,
якби я то мав, що дівчина має, та я би ліг на дорозі, хто хоче найти, то позубі робить. З лисим добре газдувати, з лисим добре жити. Як сіде коло вечері, не треба світити. Лисим добре газдувати, з лисим добре жити. Як сіде коло вечері, не треба світити. Та, ну, це та співала дядько, бо в неї чоловік був, не коло лисим. Сюди ще світило, а де я мав повернути, там ще загасило. А де я мав повернути, де я мав побути, а там ще загасило, нікого не чути. Ви самі нагадали. Ну. Ішов грить з вечірниць темненької ночі. Його курка напудила, він витріщив очі. А я мала маленького, а я мала, повісила на ворота, якась біда вкрала. Ще каже, Юрію, не пий воду студеньку, я тобі загрію. Тебе нічим заспівав. За Стару сільську раду, як ці там з мостка коло Наталки, а то такий був беріжок. Не знаю, що тепер є. Та я йшла, говорю, тим беріжком. Ну, хлопці, як медведі, та зробили дівчинці футбол напереді. То хто співав? Дмитр Бильничин, небіжчик. Миросі Бильничиної брат рідний, що вмерла, міщайків тих, хлопців тих, хлопців. Ніколи той Славка з Павчика, що вмер. А то що, не музики? Та й де. А, просто. Та він був у дружбах Дмитр. Бубневимому в дружбу, та ми йшли до шлюбу якраз. Та я то не забуду ніколи. Та де, що, ні, все не пам'ятаю, а то ту пісню так їм запам'ятала. Ну, а я йду з кілюхом. Хлопці, як медведі, та зробили дівчинці футбол напереть.